Вітаю вас, мої дорогенькі. Чи є ворог у вашому просторі саме для вас? Чи є у вас той ворог, який може завдати вам шкоди? Давайте дивитися. Можна загадати один варіант, а можна подивитися наліво, направо, вперед, назад, тобто 4 сторони. І так, чи є ворог у вашому просторі? Подумай перш за все про себе і, можливо, трішечки відчуй своє оточення саме зараз. Так, а я починаю. Чи є ворог у тебе? І тут показана буде, напевно, та сила, з якою діє той ворог, і що він може тобі заподіяти. Чи є ворог 2, чи є ворог 3, чи є ворог 4. На всі 4 сторони можна подивитися і побачити, чи є там ворог. Так, все видно? Можеш загадати один варіант, можеш все одразу переглянути. Я буду дивитися. Так. Чи є ворог в твоєму просторі? Я б так сказала, тут більш внутрішній такий мотив бути попереду всіх, щось таке. Це, напевно, не те, що якийсь зовнішній ворог. Це просто певна твоя специфіка свідомості, яка каже, що я переможець. Тут шістка жезлів, вона так і каже, що ти або перемогла вже всіх своїх ворогів, тобто вийшла буквально в дамки, або просто це твоя позиція по життю. Так, давайте ще дивитися, що тут нам хотіли сказати. Так. Так. Дивися, що я бачу тут. Саме те, що я казала, що це трішки внутрішня така свідома позиція твоя, що я на коні, все нормально, але тут саме найбільш таке основне, потрібно відчувати людей навколо, які з тобою спілкуються. Тут, до речі, кажуть про чоловічу стать, тобто про чоловіків, які мають певну свою точку зору. Можливо, ти просто не помічаєш цю точку зору, і коли ти спілкуєшся саме з чоловічою статтю, з чоловіком, іде такий елемент, начебто я завжди права, я повинна перемогти. Можливо, це чисто психологічний ворог, який не дає тобі дійти якоїсь згоди саме з потрібним тобі чоловіком. Розумієш, про що тут йде мова? Тобто ти не бачиш чогось, тут якісь рожеві окуляри, що ти десь у всьому права. Хоча десь ця позиція, я так скажу, вона краще, набагато краще, ніж та позиція, коли підлаштовуватися під стосунки, навіть під людину, яка тобі начебто дорога. Це начебто краще. Але якщо ти хочеш взагалі цю перемогу мати, то треба брати не... я тобі кажу не від себе, я кажу тобі від тієї сили, яка тобі бажає тільки добра, тому ти можеш слухати або не слухати, але не кажи, що то я тобі щось сказала. Я тільки можу, це сказати словами, а ця інформація йде від тебе, від твоєї підсвідомості. А твоя підсвідомість тобі каже, що коли ти маєш спілкування з чоловіком, який тобі важливий, не потрібно брати на себе роль чоловічу і доказувати, що треба їхати прямо, а ти чомусь звернув там наліво, я тобі так не говорила. Ця проблема може бути. Але я не бачу тут, що тут якась там сильна проблема ззовні. Ні, тут просто в момент спілкування знімати ці рожеві окуляри, що я всюди права. Але, дивись, тут, знаєш так, не перегинай палку, тому що взагалі позиція «я завжди права», вона дуже добра. Просто знати її десь всередині себе, ось,
Але іноді при спілкуванні, коли є людина, яка тобі хоче добра, наприклад, допомогти, і в неї вона дуже старається, намагається тобі щось зробити, ти все рівно кажеш, що я права, це досить бісить. Я думаю, досить бісить, особливо чоловічу стать. Правда, чоловіки? Ага, дивися, воно так і підказує мені, бачиш, залізна леді, яка знає все. Так, щось у мене залишилося. Секундочку. Так, перепрошую, я відволіклася буквально на секундочку, подивилася, у мене завжди якісь там повідомлення, присилає цей телефон, зараз місця, можливо, не вистачить, хоча я думаю, що повинно. Так, тобто тут зрозуміло, так? Не є то ворогом, не думай, що там хтось там тобі влаштовує, як ці стосунки з чоловіками, що були гірші. Ні. Тут, скоріше за все, твоя така позиція чоловіча більш, так, я переможець. Різка. Тобто ти береш на себе роль цю чоловічу. Можливо, ти не помічаєш цього. Я тут бачу, тут сімка йде, тут така, знаєш, ілюзорність. Але вони відчувають, ось вони відчувають. В тебе чоловіка. Розумієш? А коли поруч є чоловік, то йому хочеться брати на себе не відповідальність за тебе, а поборотися з тобою на оцих ножах. Бо в тебе є ще більш цікавий такий інструмент, який може відповісти сильніше пострілом. Ти викликаєш таку, знаєш, систему захисту в чоловіка, включаєш цю систему. Добре, тут якась порада, можливо, буде, бо тут чисто такий психологічний розклад вийшов. Ти не гадаєш? Порада, яка тут порада може бути? Порада. Я думаю, тут вона випливає з того, що ти почула, ця порада, так? Ти вмієш. Тут, знаєш, так, оця вісімка, вона взагалі мені каже, що ти вмієш робити щось досконало. Тобто кожне слово перевіряти хоча б на долю секунди, а кожне, як воно може відізватися в протилежної статі. Тут саме з протилежною статтю йде. Іде категоричність така чомусь. Чи вона тобі заважає, чи ні, це вже сама дивися. Тому що ти б, напевно, не загадала цей розклад, якщо б не хотіла почути це. Іноді свідомість не хоче чути, а підсвідомість каже, я все зрозуміла, потім до свідомості якось донесу. Ось. Бути, знаєш, що якась така цілісність повинна бути. Ти відчувати повинна і себе, і чоловіка, який з тобою спілкується. Я сама оце слухаю зараз і думаю, як воно начебто ця свідомість, вона хоче перекреслити, каже, ні. Я нормально спілкуюся. В тебе не так? Чи ти бачиш якісь свої певні огріхи? Все рівно треба себе любити, навіть за це. Я думаю, що так. Воно з часом приходить і досвід, і взагалі ця десятка хазардів, вона така цікава. Це, знаєш, як і це покоління, яке ти зараз маєш ростиш, і те покоління, яке до того було, воно якось впливає. Тобто всі сімейні якісь стосунки до бабусі, прабабусі і так далі, вони якось себе поводили з чоловіками, і тому воно десь відбувається на стосунках твоїх зараз з чоловіками. Тут така ситуація. Що ж, психологічно трошечки треба. Треба теж було. Далі. Я не очікувала, що просто з нами психолог зараз поговорить, розумієте? Ця 6 жезлів. Так, добре, дякую тобі наразі, послухали. Другий варіант. Що в нас тут? Так, видно, так? Чи є в тебе вороги?
Так, ну я бачу, що тут певні такі, знову якісь, знаєш, психологічні такі моменти, коли імпульси тобою можуть володіти. І за ці, саме якщо і є якісь люди, яких ти вважаєш ворогами, вони можуть чіплятися за ці імпульси, твої імпульсивні якісь поведінкові характеристики. Знову трішки, бачиш, з психології, напевно, але все рівно. Те, що каже ця карта, вона каже про той імпульс, який ти маєш, і якщо брати в негативному якомусь варіанті, то це імпульсивність. Імпульсивність в чому може бути? Наприклад, хтось може тобі щось сказати, ти відповіси буквально те, що тут буквально було в тебе з язика, так тут і вискочило. Але іноді, ну вона б не вийшла тут, якщо б ти не хотіла, підсвідомість твоя почути. Воно б тут не вийшло. Потрібно певною такою характеристикою володіти, напевно, так, емоціями своїми. Тобто тут володіння своїми бажаннями, емоціями. Тут я б сказала і про емоції, хоча це жезло, воно більше про бажання. І, до речі, щодо бажання, я так скажу, це можуть бути імпульсивні покупки, імпульсивні якісь дії. І за це можуть чіплятися, до речі, ті ж самі, ну, кого ти вважаєш ворогами. Чому я кажу не саме вороги, а кого ти вважаєш ворогами? Тому що тут немає такої цілеспрямованої, щоб тобі пробити ауру і якось діяти. Ні, вони просто бачать, що в тебе є певні слабкі місця. Вони у всіх є. В тебе вони ще досить такі більш-менш вузькі, так? Ось. І це нормально, Кожен має ці слабкі місця, і коли ми їх бачимо, це дуже добре. Тобто, якщо є вороги, вони можуть хватати тебе за це слабке місце і користуватися цим. Щоб цього не було, треба просто коригувати свої емоційні стани, напевно. А ось бачиш, яка емоційна жіночка, ти в нас тут сидиш. Красуня, очікує, напевно, свого принца і так далі. То коли в цьому очікуванні, напевно, краще зайнятися чимось корисним для себе, для свого тіла, для своєї душі і так далі. Чому? Тому що різні вброси, так, вкиди із сторонні можуть тебе неправильно якось діяти на тебе, так, вони тебе тривожать. І ти можеш реагувати якось не так. Ну, буває. Тобто тут не про ворогів саме таких, а про тих людей, які можуть користуватися твоїм слабким місцем. До речі, в першому варіанті щось теж, можливо, схоже можливо бути, тому що тут теж саме використання слабких місць може бути. І так, чи є в тебе вороги? Саме, чи є ті люди, які користуються цією... Чи є? Вони не встигають за тобою. Слухай, вони не встигають. Ти, якщо імпульс зробила, такий в тебе імпульс пішов, вони не встигають скористатися. Вони хоч і чіпляються за це, але їм не вистачає енергетики, бо в тебе така енергетика сильна, не вистачає енергетики дойти до кінця і доробити те, що вони хотіли. Тобто вони розуміють, що ти більш сильніша, енергійніша. Вони до тебе доторкнуться, ти начебто водна така стихія була, а тут, дивися, показуєш ще і свої всі, як дістаєш з шафи цього рушницю і кажеш, ти знаєш, у мене ще така є характеристика залізна, але я бачу тут більше таку гарячу енергетику, яка спалює, буквально спалює те, що в твоєму просторі з'являється щось не те. Так, імпульси є, вони хочуть чіплятися, але дивися, коли в тебе немає цієї енергетики, воно дуже, дуже легко пробити. Ні, взагалі тут кажуть не те, що вищі сили тебе захищають, ти сама як танк преш і не бачиш цих людей, які ти сама роздавиш кого хочеш. І, напевно, тут ще оця характеристика при твоїй силі, якщо ти в сильному стані, вона може тобі в плюс
служити. Чому? Тому що твій оцей імпульс, він дозволяє тобі побороти того ворога, який входить в твій простір. Це коли ти, знаєш, маєш певну ціль, певну якусь таку жагу до чогось, ти не бачиш перед собою нікого, і ти можеш як катком пройтися. Як це називається? І знаєш, вкласти так рівнесенько цього ворога просто по дорозі. Ну що, ну то добре, бачите, дівчата, ті, хто тут на цьому каналі, на цих каналах, я вже бачу. Раніше я дивилася, якісь вороги були. Я зараз тут бачу тільки ті залишилися, або ті прийшли, новенькі, тут їх не дуже багато зараз приходять, тому що чистка йде, бачите, яка сильна, і я навіть і пісню нашу цю включала. Сію тобі в очі, сію проти ночі. А вона дуже сильно, це просто молитва відьмацька, ви розумієте? Ось. І я бачу, що тут зібралися такі сильні дівчата і сильні чоловіки, які мають дуже міцну броню і сильну енергетичну натуру. Дуже сильно енергетично. Вони не чують, знаєте, такі шори, ви не чуєте те, що вам не потрібно. Справа в тому, що це дуже добре, коли не пускати в свій простір негатив. Тобто ти, наприклад, вмієш бачити в поганих новинах, ну я так вже якісь дрібниці беру, в поганих новинах те, що тобі потрібно почути, і береш за основу все-таки позитив. Так, тобто не пускаєш з ворога в свій простір. Ну і правильно. Нам потрібно давно було так зробити, правда? Хоча ми стаємо сильнішими. Об'єднуємося, стаємо сильнішими. Все було б зовсім не так, якщо б не було цього, правда? Але таким горем не хочеться, щоб... Добре, йдемо далі. Тут ще трішечки подивимося. Ага. Багато хто хоче бути схожим на тебе, але вони ніяк не зможуть бути схожими на тебе. Ніяк. Тобою цікавляться чоловіки, і причому такі чоловіки, вони на цю енергетику просто йдуть своєю жезловою енергетикою. Ти саме цю енергетику притягуєш до себе. Ну добре, тут я хотіла подивитися про ворогів. Ні. Ага, дивись. Є така ситуація, тут теж як попередження щодо ворогів, це ті люди, які захочуть проїхатися на тобі. Це коли їде машина, а на неї сідає якась муха, щоб проїхати одну зупиночку, чи там скільки їй потрібно до місця. І то вона не знає, чого вона туди сіла, і там же вроді не какашки, а воно все-таки сіло і поїхало. От такі ситуації бувають в тебе, але ти не помічаєш цих людей, бо ти сильна, дуже сильна. Ну що, супер. Взагалі, в тобі, знаєш, так, море по коліну. Та взагалі, дівчата, хлопці, оце я зібрала тут. Оце контингент. Дякую наразі, бо ж оце енергетика. Мене зашкалює так аж при. Так, що у нас тут видно? Так, 10 кубків. Ну що, хтось хоче пролізти в ауру твоєї сім'ї, але в тебе там сонячно, в тебе там гори все вогнем навколо, а в мене все добре. Я це не розумію, як так можна. Це супер, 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 дівчата. Сильнющі відмі. Так, ну, дивимося тут, бо я щось таке відчуваю зараз. Ну-ка. Ні, сонце. Угу. Дивись, твою сонячну енергетику дуже хтось не любить і намагається тебе в нічний час трішки скомпрометувати. Наприклад, це певні дії, якісь, можливо, це може бути в будь-якому випадку на протязі дня якісь слова, які ти можеш згадувати вночі. Далі, це може бути... яких ти не помічаєш вдень і не помічаєш, наприклад, взагалі ніколи. Але вночі чомусь щось таке в тебе, таке відчуття, ти можеш прокидатися в 3:30, так, або там, 3:30 це такий час, так, по нашому
часу, коли саме в цей момент можуть відбуватися саме такі речі. Це можливо. Ну, зараз я подивлюся. Ну, ні, це саме таке соціальне. Тобто багато людей, які з тобою спілкуються і щось можуть на тебе енергетично давити. Я не бачу тут якісь магічні атаки, які можуть саме вночі в тебе відчуватися. Саме в тої ночі, якщо ти прокидаєшся десь в 3:30, це можуть бути саме за день якісь негативні такі слова, які ти відбивала начебто в день, так, а все рівно щось пройшло. Так? Але я бачу дуже сильну енергетику все рівно. Ну, ідуть дуже схожі карти. І ніч. Ну, все як я і бачу. Все, як і бачу, воно як в потоці побачила, так воно і йде. Ти можеш, до речі, вночі і побачити, відкрити, хто цей ворог, який не любить, що в тебе така сильнюча енергетика. Тут і карта мир, і карта сонця. Це дуже сильна енергетика, така цілісна. Вона, ці люди, які хочуть пробити твою ауру, вкусити. Бачиш, це як таро зомбі. Ось, і вони дуже гарно говорять про ворогів і так далі. Бо коли зомбі бачить мозок, воно відчуває, до речі, мозок, так, то воно ж іде і не розуміє, чого воно його там туди тягне. Так. Бо в самого того мозку немає, воно і тягне. Так, але я бачу, що ти відрізняєшся від них тим, що просто не звертаєш уваги. Або якщо ти бачиш, що є якась гонка за тобою, то ти розумієш, що просто на 2 кроки вперед трішки більше скакнути. І цей твій крок, він зробить своє діло. Тобто ти все рівно попереду. Ну, вони не можуть тебе дістати. Тобто, якщо є ті люди, які хочуть завдати тобі якогось болю, вони не можуть дістати. Вночі ти можеш отримувати якісь відповіді. Тут чисто якась конкурентна така хвиля буває в твоєму житті, коли людям не подобається, що ти десь там на висоті. Ну, що є, то є. Коли ми не розвиваємося, то такого взагалі не буває. Воно не закручується, такого твісту. Розумієте? Ага. Ну, дивись, іде така інформація, будь просто обережно в спілкуванні, наблюдай за собою, спостерігай за собою, дивися, як оточуючі реагують і так далі. Це тобі на користь. Тут іще, знаєш, коли в тебе хочуть правди, ти маєш казати правду, ту, яку ти хочеш їм сказати. Не брехню, а просто ти кажеш правду, але не говориш того, чого їм не потрібно знати. Чому? Тому що є та правда, яку вони не почують. Наприклад, як кажуть, не розсипай цього бісеру перед свинями, вони все рівно потопчуть, повернуться, потопчуть і ще тебе затопчуть. Тобто нікому нічого не доказує. Це тебе пробиває твою ауру, не потрібно, і трішки забирає твою силу. Хоча я бачу тут дуже сильну натуру. Ну, бачиш, знову виходить. Якщо що, то в мене в шафі лежить. Лежить цей залізна така стріляюча штука. А вони хочуть забрати цю штуку в тебе, бачиш? А ти з нею спиш. Ти з нею спиш, нікому не даєш. Добре, супер, дякую. Дякую за твій юмор. Поїхали далі, тут видно. Так. Ого. Це або в тебе є якась конкурентка, відьма, яка хоче з тобою позмагатися, або це ти сама. Я тут взагалі замовила, начебто так, твою ауру, або якщо тут є якийсь негатив, то той негатив, який я відчуваю. Тому я бачу, що кажу. Тут або є конкурентка, яка тобі прям може скласти цю конкуренцію, або може думає, зараз подивимося, наскільки це сильно. Або це тебе показують, ну це тебе показують то точно, це я вже бачила і неодноразово на своїх розкладах, хто в мене тут є. Давайте дивитись. Так, все видно.
Чи є в тебе вороги? Так, є, хочуть трішки порушити твої взаємини з чоловіками. Зупинити тебе хочуть. Роблять щось. Так, твій організм як на це впливає, реагує? Бачите, одразу кажу впливає, а воно так і впливає. Тому що ти не реагуєш. Ти не реагуєш. Ти не суб'єкт, ти не об'єкт, ти суб'єкт, ти впливаєш на цю подію. Ти відсікаєш. В тебе різкі дії щодо того. Ти по одному ці мечі, які тобі намагаються встромити, ти відсікаєш. Просто відсікаєш. Ти на сходи виходиш, така красуня, і скидуєш їх. Давай я покажу тобі цю карту, на неї можна медитацію проводити. Зараз подивлюся, що тут у мене. Бачиш, розумниця, красуня. Так, давай подивимося, що то за вороги, наскільки їхня... І ще хочу подивитися, бо тут вони дуже хочуть тебе зруйнувати, дуже. По башті це взагалі, це можливо, і вони вхожі в твій будинок можуть бути, або знають, де ти знаходишся, чи хочуть якось зруйнувати твою основу життя. Але я бачу, що ти знаєш, як відповісти і що робити. І ще хочу, щоб тут нам показали. Поки що я бачу, що ти, знаєш, як... борешся за те, щоб їх не було в твоєму просторі. Так. Ой, тобі треба бути ще більше різкою саме з тими, яких ти відчуваєш, що вони хочуть пролізти в твою ауру. Це, знаєш, такі нитяки, типу... Я не кажу, що це якісь близькі такі, люди дуже тобі, які зовсім поруч з тобою. Ні, це взагалі чужі тобі люди йдуть. Чужі люди, які можуть бути вхожі в твій дім, але можуть, знаєш, так лесливо іноді говорити тобі словечки. І ти, тобто, знаєш, як кажуть, змію пригріла на серці, то тут ти жалієш їх. Не жалій. Не жалій. Не жалій. Вони гріються в твоєму теплі. Це якісь люди, яких ти, можливо, і не бачиш в своєму оточенні. Але вони чомусь користуються твоєю енергетикою. Це твоя енергетика йде. Це твоя енергетика йде. Така сильна другого старшого аркану відьми. Тобто ти десь відчуваєш, так? Ти не точно не знаєш, але ти відчуваєш, що є люди, які чомусь хочуть користуватися твоєю енергетикою. Ти дуже добра людина, дуже. В тебе є ковдра, і ти можеш вкрити тією ковдрою, напевно, всіх у світі. Карта миру йшла на протязі всього розкладу. І тут вона вийшла. Угу. В тебе буде захисник. Закінчиться той етап, коли ти була дуже добра, в тебе буде якийсь захисник. Трішки спокою тобі не завадить, він скаже. По життю. Це ти дуже перенавантажила себе. Ну що ж, тут добре почути таке, правда? Та карта якраз медитації такої йде. Ну я ж кажу, тут якась ще така, тобі просто натякають на те, що в тебе буде захисник по життю, і він буде мати тебе як
захищати, буде знати, як тебе захистити. Ну що ж, дуже добре сьогодні подивилися. Тут порада. А не звертати уваги на те, що відбувається. Тобто, те, що я казала до цього, так, коли в тебе в твій простір хочуть іти оці, які, ну, хочу сказати, підмазуються прямо люди, які хочуть пролізти чомусь, скористатися твоєю енергетикою, твоїми знаннями, твоїм чимось взагалі. Тим, що ти маєш таке дороге. Не пускай їх, поки що не пускай в свій простір, поки сили більше не набереш. Ну тут взагалі ти все рівно під наглядом вищих сил, вони, якщо що, то скинуть оцю страшну штуку на тих людей, які не хочуть все-таки слухати і перетинають твій кордон. Вищі сили зможуть покарати тих людей, які нехороші. Богові Боже, а ворогу вороже. Буде тобі враже, як та відьма скаже. Це про це. Добре. Ну що, дякую, мої дорогенькі, за те, що ви були тут. Дякую. А ти саме та сама відьма, яка каже. Ну що, шикарний був розклад, як на мене. Якщо ти дивилася всі 4, тобі дуже підфартило побачити і почути це. Дякую. Нехай тобі щастить по життю. Я дуже вдячна тобі за всі твої лайки, за всі коментарі, які ти пишеш, трансформаційні і ті якісь такі переможні коментарі, за те, що підтримуєш мене, за те, що підтримуєш мене фінансово. Я дуже тобі вдячна. Нехай в рази більше Всесвіт за те, що ти вкладаєш сюди, віддає тобі і грошима, і щастям, і добром. Я думаю, що так воно і буде, і я вірю в це, бо так воно і є. Буду чекати тебе на інших своїх каналах. Там теж будуть відповіді на багато твоїх запитань. Є канал на один варіант, є канал там, де я дивлюся Лінорман і так далі. Ось, чекаю тебе там. До зустрічі, па-па.